Вітаю! Якщо ви тут, значить вас зацікавило ДНК-тестування. Після мого короткого відео про тестування батька ви засипали мене питаннями. Де зробити ДНК-тест? Як його замовити? Скільки це коштує? Навіщо це взагалі потрібно? І що можна пізнати про себе? Що ж, настав час розібратися у всьому. Поділюся власним досвідом я, Василь Доценко, Гайда. Не забудьте підписатися на Betelgeuse Studio, ставте вподобайки. І до справи. Як тест обрати? ДНК-тести бувають різні. На батьківство. Корисно, якщо потрібен офіційний результат, наприклад, до суду. На схильність до хвороб, щоб краще дбати про своє здоров'я. На етнічне походження. Тут розкривається генетична історія вашого роду. Я обрав тест на етнічне походження. І ось чому. У моїй сім'ї була інтрига. По батьківській лінії існувала версія, що наш рід має циганське коріння. Чому? У родині Комнатних траплялися яскраві контрасти. Світловолосі і синьоокі, а поряд темноволосі, караокі і навіть смагляві. Мого прадіда Федота Комнатного навіть прозвали Ганджею за його виразну смагляву зовнішність. Я був майже впевнений, що ДНК підтвердить моє циганське коріння. Але що ж показав тест? Дочекайтеся фінал, буде цікаво. Як і де замовити ДНК-тест? Пошук лабораторій був простий. Відкрив Google, написав ДНК-тестування і отримав список варіантів. Я обрав медико-генетичний центр «Мама-Папа» у Києві. Чому? Представництва по всій Україні, у тому числі в місті Кропивницькому, що мені дуже зручно. Дослідження матеріалу проводяться у відомій американській лабораторії Family Tree DNA, світовому лідері ДНК-генеалогії. І, як виявилося, персонал завжди давав вичерпні відповіді на всі мої питання. Прекрасний зворотній зв'язок. Як відбувається тестування? Все дуже просто. Перше. Отримуєте пакет для забору матеріалу у представника або поштою. Особисто я звернувся до клініки Панацея в Кропивницькому. До пакету входять конверт поштовий, конверт для забору матеріалу, бланк анкети і 2 аплікатори. Аплікатор – це така дерев'яна паличка з ваткою. Друге. Забираєте зразки ДНК. У пакеті для забору ДНК-матеріалу написана інструкція, як провести забор ДНК-матеріалу. Потерти ватною паличку з внутрішнього боку щоки – це фактично і вся робота. Увага! Не випускати паличку, не чхати на неї, щоб на ватку не потрапила ДНК іншої особи. Звісно, треба бути уважним і відразу покласти паличку до підписаного пакетика. Третє. Запаковуєте і надсилаєте до лабораторії усе. Оплачуєте послугу за реквізитами, потім чекаєте приблизно 2 місяці і отримуєте результати на вашу електронну адресу. Це 23 сторінки тексту з результатами та коди доступу до персональної сторінки на сайті Family Tree DNA. Ще один лайфхак. Хочете зекономити 500 гривень? Замовляйте набір для тестування безпосередньо з дому через сайт медико-генетичного центру та відправляйте зразки самостійно поштою, без посередників у найближчому місті. Тим паче, це зручно, якщо ви мешкаєте у маленьких містечках. Результати ДНК-тесту. Що ж показав аналіз? Перший сюрприз для мене – це вміст автосомної ДНК мого тата на 100% європейський, переважно слов'яно-балтійський. Тут не те, що чоловіча Y-гаплогрупа не могла бути ромською, а й жіночі ланцюжки так само не могли бути ромськими. Так що цим генетичним дослідженням була спростована родинна легенда про циганське коріння роду мого батька. Мій тато – 100% європеєць, 79% складу ДНК мого батька – західнослов'янське, балтійське та східнослов'янське. Ну прям корінний мешканець Межигір'я, там Русі, Великого князівства Литовського чи Речі Посполитої. На хромосомному живописі видно наочно, що генетично мій тато лише на 8,8% південноєвропеєць, хоча Греція та Балкани дуже мало представлені в сегментах, але найімовірніше, що саме ці ділянки спричинили в роду середземноморську антропологію. Смагляве забарвлення шкіри, темно-русе волосся та карі очі. Аж 1662 особи виявилися родичами за ДНК-тестуванням.
У даному разі список починається від 3 чи 5-юрідної татової сестри, яку ми, звісно, ніколи не знали. Хоча це близька родичка, яка з татом може мати спільного прадіда чи прабабу. Далі йде список 4 чи 6 юрідних братів та сестер, яких ми теж ніколи не знали. Але тепер можемо познайомитися. Серед людей давньої Європи найбільше батькових предків було серед мисливців, збирачів. Їх аж 43%. Ці давні блакитноокі мешканці Європи мали мітохондріальні гаплогрупи У5 або У2 та Y-гаплогрупи І. Вони пережили в Європі похолодання, звідки в нас і виробилася стійкість до холодної погоди. Мисливці-збирачі мешкали в Європі до того часу, як фермери почали мігрувати в Європу з Анатолії 8 тисяч років тому. 39% ДНК успадковано від понаїхавших фермерів, серед яких домінувала Y-гаплогрупа Г2А та мітохондріальна гаплогрупа Н1А. Таким чином, мої предки понюхали хліба і стали толерантними до борошняної їжі. Завойовники бронзової доби, зокрема ямники з Y-гаплогрупами R1b, залишили 18 сегментів у ДНК мого тата і толерантність до молока. Таким чином ми стали морозостійкими та всеїдними, хоча не всеїдними. Тато все життя не їв цибулю, бо не мав ферментів для її перетравлювання. Звідки така особливість, може хто знає? 11 сторінка результатів. Нарешті найрозкрученіша, найтрендовіша чи найтриндовіша тема цього ДНК-тесту. Це тема Y-гаплогрупи, що передається лише через чоловіків. Можна очікувати, якщо ти генетично східноєвропеєць та ще й українець, то твоя Y-гаплогрупа буде арійська R1A. А в нашому випадку ні. Поки арії розносили R1A по Азії, ми так і жили на батьківщині своїх предків у Європі. Наша Y-гаплогрупа IS-20602 ще називається I2A1B3A. Її можна назвати слов'янською та трипільською, а то й мезолітично-європейською. Кожен 4-й чи 5-й українець – мій генетичний брат за цією гаплогрупою. Вона друга за поширеністю в Україні після арійської R1A. А найбільше моїх Y-родичів серед південних слов'ян – у Боснії та Герцеговині, у Хорватії та Сербії і Болгарії. Там І2А на першому місці за поширеністю. Загалом мені прислали 23 сторінки матеріалів, що дають основну інформацію про результати тесту ДНК та готують до задоволення відвідати сайт Family Tree DNA. Сайт Family Tree DNA дає багато можливостей в пошуку близьких і далеких родичів. Там є багато загальної інформації про те, що таке ДНК-дослідження, і на сайті можна будь-коли замовити ще точніший тест ДНК з більшою базою результатів. На відміну від арабських та тюркських країн, на відміну від євреїв, ДНК українців мало досліджено. Така руйнаха має багато чинників, зокрема матеріальна бідність українців та відсутність державного та і суспільного бачення питань дослідження генетики. Канал «Україна» створив 2 фільми ще 10 років тому – «ДНК-портрет нації» та «ДНК-2 у пошуках жінки». Такі фільми, на жаль, скоріше виняток, ніж норма для українців. Фільми досі є актуальними. Зокрема, з «ДНК-портрету нації» узнав про те, що відомий співак Олександр Пономарьов є мій генетичний родич. Він теж має Y-гаплогрупу І2А. Посилання на ці 2 чудові фільми будуть під відео в закріпленому коментарі. Де дізнатися більше про ДНК українців? Я завжди рекомендую звертатися до чудового сайту пані Галини Водяк Ethnogenesis.ua. Посилання на сайт в описі під відео. Отже, робити чи не робити ДНК-тестування? По-перше, переконайтеся, що ви морально готові до правди. Бо ДНК не питає, ким ви себе вважаєте. Воно просто показує, ким ви є насправді. Особисто для мене, який все свідоме життя майже був переконаний, що я українець вірогідно-циганського походження, цей тест розставив усі крапки над «і». Серед моїх предків по батькові не то що ромів, а й жодних представників із Азії немає. Ані тюрків з Алтаю, ані гунів з Китаю. Це ані погано, ані добре. Це просто факт. Предки мого тата європейці ще із кам'яної доби. Але це ДНК тата. Щодо себе мені рано говорити остаточне гоп. Я ще не досліджував ДНК своєї матері. Вона світла, блакитноока жінка з дещо вузькуватими очима.
Коли мати та моя сестра відпочивали в Криму, то кремли до них постійно зверталися татарською. Приймали їх за своїх? Хто зна. Може, неспроста. Моя порада. Перед замовленням тесту добре пропрацюйте свої фобії. Можливо, хтось юдофоб, може хтось татарофоб або українофоб і тому подібне. Ваша генетика сформувалася задовго до того, як вас виховали. Тому може бути конфлікт нових даних із вашими переконаннями. Якщо було цікаво, не забудьте вподобайку, підписку і дзвіночок, а в коментарях напишіть про цікавинки вашого роду. Що ви очікуєте побачити у власному ДНК-тесті? Дякую, що дивилися. Обійняв. Переможемо!